У цьому дворі майже ціла ракета С-300 лежить просто у клумбі. Снаряд 1980 року виробництва, розповів пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Це реально просто щасливий випадок, що вона не розірвалася, тому що це могли бути численні жертви, тому що це просто центр міста. Це бойова частина, це двигун, це хвостова частина з реактивним соплом, ну, крила там відірвали її, як завжди. Там від нічого не вистачає, це самої головки електроніки. Вона десь в іншій локації розбилась. В іншому дворі наслідки обстрілу комунальники прибирають з 5-ї ранку. Страх Господній, нету ні одного вікна, і все, посуда перебита, і все, от ці всі вікна повилітали вместе з рамами. Двері не закривається, тому що заклинило, тому що не могли мене відкрити. И я просто из-за этого вот я напогнулась там, и теперь я, ну, мне надо замок то ли менять, то ли как. В общем, я не знаю как, ну что мне быть. У квартирі Катерина була сама та говорить, ледь оговталась. Я, слава Богу, вот вся целая, как все на мою кровать, все стекло полетело. Как я осталась жива? Я, в смысле, что я нигде не порезала. Цветы, вот это все, вот это градину снесло вон. Сверху, да, ну и выведи гардину со шторами. А вот, если бы не эта штора, да, если бы не эта штора. Вот это все летело в меня. Ці будинки пошкодила вибухова хвиля. Центр – паркан Миколаївського художнього драматичного театру, який до повномасштабного вторгнення мав назву «Російський». Годинник у кабінеті зупинився в 12:45. Тоді, відповідно до камер спостереження, і пролунав вибух, говорить директор закладу Артем Свистун. Руйнація повністю нашого ландшафтного театрального скверику, зруйновані чугунні скульптури, які знаходились в театрі, пошкоджено внутрішній стан вікна, кабінети, санвузли, пошивчий цех, музей, мала сцена, гримерні кімнати. Повністю вибуховою хвилею були пошкоджені вікна, двері і частково пошкоджене майно, яке знаходилось внутрі. Головне, що немає жертв, але є моральна і матеріальна втрата. Наразі знайдено 5 місць вибухів у Миколаєві, говорить Дмитро Плетенчук. Били ракетами з систем протиповітряної оборони типу С-300. Було обстріляно об'єкти промисловості. Це у нас вже традиційно. Обстріл відбувся, жертв нема, проте є уражені об'єкти культурні, житлові та промислові. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.